Remix. Нарешті в Києві знову відбуваються значні кліпо-мотографічні події. Софія Михайлівна Ротару вирішила змінити свою традицію знімання кліпів з російським метром Гусєвим, який останнім часом перетворив процес виробництва відео з ексклюзиву на конвеєр. Тепер вона експериментує з українськими кліпмейкерами. А послугами українських дизайнерів Лілії Пуставіт та візажиста Анжели Посухової, а також авторського дуету Квінти Куровського, Софія Михайлівна й без того користується регулярно. Я дуже люблю эту песню. Я бы сказала, что песня, она очень личная. Она обо мне сегодняшней. О моих чувствах, о моих мыслях, о моих переживаниях. На пісню «Вішньовий сад» знімали зворушливий кліп ностальгії у східній естетиці. Таким чином, ймовірно, створювалась метафора драматичності кохання та вірності жінки. В кінцевому варіанті відео ви побачите Софію Ротару в кімоно різних кольорів та в різних декораціях. Це символізуватиме різні відтінки меланхолії пам'яті. Мені дуже хочеться, щоб ця красива, прекрасна пісня жила на екрані в такому ж красивому відео. Я надіюсь, що у нас все вийде. Remix. Який став модним в першу чергу завдяки кліпам Ірини Білик. До речі, саме цей кліпмейкер працював днями і над новим відео Наталії Могилевської. Втім, повертаємось до «Зимньої вішні». Зйомки проходили у павільйоні кіностудії імені Довженка. Спеціально для кліпу було побудовано декорації в японському стилі і озеро, яке вийшло насправді натуральним, щоправда, дуже холодним. А в одному з моментів героїні треба було йти по воді босоніж. Однак для цього маневру запросили дублерку, яка, як стверджують, є дуже схожою на Софію Михайлівну. Знову ж таки, спеціально для кліпу було пошито три шикарних костюми, тканини для яких привезли з Парижу, а співачці наростили довге чорне волосся. Окрім Алана Бадоєва, решта імен команді Ротару є добре знайомими. Стиліст – Лілія Пустовіт, візажист – Анжела Посухова, оператор – Олексій Степанов. І, звичайно ж, добре відомі всім нам автори нового хіта – композитор Руслан Квінта і автор віршів Віталій Куровський, які написали переважну кількість пісень з альбому «Нєва – ета я». І, до речі, пісню, на яку знімали відео, також можна знайти в цьому альбомі. Та внесли до переліку 100 найвродливіших жінок 20-го століття, на що сама Софія Ротару всміхнулася. Будь-яка жінка хоче гарно виглядати, і я не виняток. Хоча за стільки років у шоу-бізнесі приваблива зовнішність не завжди ставала в пригоді. Іноді навпаки заважала. Чи я красива? Скажу, так, вирішать нескромно. Відповім ні, скажуть, кокетує. Справедливо. Історія про співачку без віку від Оксани Васканян. Павільйон кіностудії імені Довженка. Знімається кліп. Усі на своїх місцях. Кожен готовий виконувати чітко поставлене завдання. Усі, від режисера до прибиральниці, терпляче чекають. На зірку. І ось вона з'являється. Зосереджена, уважна, але доброзичлива й усміхнена. Мовчки йде на знімальний майданчик і слухняно виконує вказівки режисера. Сергій Михайлович, медленно підходьте до критого вікна. Да-да-да-да-да. Как будто бы вы просто идете у себя по квартире. Отлично. И прокрутитесь, облокотившись к этой стороне. Да, вот так. Опа. Спасибо. Супер, супер, супер. Вы знаете, я... себя чувствовал очень хорошо. Почему? Знаете, когда я человек, ну, сложный бывает, но когда вокруг себя вижу творческих людей, которые работают, которые, то есть настолько все талантливые, и настолько мы делаем одно дело, общее дело, знаете, как приятно. Два дня было очень холодно, но я так рада. Софія Михайлівна не приховує свого віку. Втім, навіть за великого бажання важко уявити, що Ротару вже під 60, що вона майже півстоліття співає, має дорослого сина і двох онуків. Диво сучасної медицини, скажете ви? Насправді медицина тут ні до чого. Звісно, мегазірка може собі дозволити і пластику, але Софія Ротару має власний рецепт вічної молодості. Особого секрету нет. Я б сказала, що треба любити, треба більше сміятися і ніколи нікому не завидувати. В общем, от і все. Тут Софія Михайлівна лукавить. Окрім сміху подовжувати молодість, їй допомагають басейн, сауна і масаж. Окрім того, вона регулярно займається на тренажерах, їсть здебільшого овочі і фрукти і вечеряє не пізніше, як о 6-й.
Я прекрасно себя чувствую и в основном работаю с молодыми, потому что они заряжают меня своей энергией, своими новыми идеями. Я в последнее время в основном работаю с молодыми композиторами, поэтами, стилістами і так далі. Я дуже цьому рада. Вся її творчість – це одна величезна історія шаленого кохання. З його злетами і падіннями, зі сльозами радості і усмішками розчарування, з пристрастями і болем. Важко повірити в те, що всі ці пісні – ода єдиній людині, єдиному коханню в житті Софії Михайлівни. Певна річ, її акторський хист дає змогу заспівати будь-яку пісню – від пронизливої лебідіної вірності до характерної «Коварної мужики». Песня хорошая, ну, как вам сказать, бывает и такое. У меня все было прекрасно, только очень жаль, что рядом нет любимого человека. Это самая большая трагедия в нашей семье. Но слава Богу, что у меня есть Руслан и молодые люди, которые меня окружают и дают мне силы. Спасибо всем. Коли я втратила чоловіка, Руслан став моїм рятівником, розповідає Софія Михайлівна. Тепер він мій творчий продюсер і найближчий у світі друг. Коли я починаю задумуватися о том, що вона поє більше, ніж я живу на цій землі, мені становиться как-то не по себе. Тобто тяжело представити такий отрезок времени, огромний просто отрезок времени, я считаю, это вот для мене это вся моя жизнь, в принципі. Вот, поэтому наверное, действительно, мы сегодня уже как друзья с ней. До речі, саме діти і тим паче онуки, за словами Ротару, найефективніше подовжують молодість. Коли ти поруч із ними, забуваються всі проблеми, каже співачка. Щебетання моєї маленької внучки Сонечки здатне зняти найпотужнішу втому. Для маленької Сонечки, большая Соня, це як примір, наверное, в першу чергу. Вона на неї смотрит і вже говорить о том, що я виросту, буду большой. Соня вона її називає Соня Большая. Вона говорить, Соня Большая мені накрасить волосы, у мене будуть волосы чорні, як у Соні Большої. Я буду петь і буду артисткою. Людина в жодному разі не повинна відриватися від рідного коріння, впевнена Софія Ротару. Бо так можна загубити всю свою внутрішню силу. Чи не тому Софія Михайлівна живе в Україні, а до тієї ж Москви їздить лише на гастролі та зйомки кліпів. Хоча кліпи в нас теж знімають досить професійно. Автори пісень не менш талановиті. Все. Не жалко з вами розставатися, мені з вами було дуже добре. Спасибо. Что касается Украины и Киева, что касается работы операторской, он как родной человек для нас. Леша Степанов, это Анжела Посохова, это, наверное, одна семья большая. Это Руслан Квинта, это Виталий Куровский, Олег Макаревич. И вот наше знакомство перешло в такую большую творческую дружбу. И у нас уже диск наш вышел, очень много интересных песен. И я радуюсь, потому что в Москве, я сейчас в Москву приехала, и песни вот этих авторов, моих любимых авторов, звучат то есть во всех таких престижных хит-парадах. У Софії Ротару є ще одна особлива риса характеру, яка не дозволяє рахувати прожиті роки і озиратися назад. Вона жити не може без своєї роботи. Вона не дихає, коли не співає. І трапляється так, що рідні майже ціломість відвозять свою знамениту родичку на відпочинок. Максимум – це неділя, що вона може витримати в покої. Тобто перший день – це щастя. Ощущение покоя. Второй день уже это так, ну еще может быть счастье. Но через 3-4 дня ее начинают ломать, и я вижу, что она не может сидеть на месте. Ей нужно что-то делать. Она трудоголик, просто сумасшедший. Їй вдається уникати скандалів. Вона не реагує на провокації. Вона просто живе, любить і, як всі, шукає гармонії. Людина без віку. Просто красива жінка, яка співає майже півстоліття. Замерзли, бичина.